І у нас вже на зв'язку Ольга Богомолець, заслужений лікар України. Будемо говорити про вакцинацію на COVID-19. Обговоримо всі актуальні питання з нею. Пані Ольга, доброго ранку. Всім доброго ранку і доброго здоров'я. Доброго, раді вас бачити. Як ваші справи? Як здоров'я? Давайте про актуальне. Здоров'я, дякую. COVID я вже подолала. Можу ділитися антитілами і гарним настроєм, і вірою в перемогу. Так, ну я особисто теж COVID подолала, також можу поділитися антитілами. І про це ми зараз будемо говорити. Багато у нас нагальних питань з приводу вакцинування. І ось почну з того, що 15 лютого, як анонсував уряд, має вже початися щеплення населення від COVID. На вашу думку, пані Олю, все відбуватиметься за планом? Чи дійсно належно підготувався уряд до цього? Я думаю, що плани будуть змінюватись, і це, власне, звичайна ситуація для країни, яка динамічно розвивається, і уряду, який не завжди може впоратись з проблемами. Головне, що переживати про те, що тим, хто буде мати бажання вакцинуватися, що вакцини не вистачить, не варто. Тому що все більше і більше виробників на сьогоднішній день будуть пропонувати на ринок нові вакцини, і швидкість їх виготовлення буде зростати. Тому загальностратегічний прогноз, на мій погляд, абсолютно позитивний. Щодо вакцинації, я думаю, що вже достатньо велика кількість українців COVID подолали, деякі навіть не знаючи про це. Тому перед тим, як говорити про вакцинацію, безперечно, варто було би перевірити загальний рівень антитіл, бодай в якійсь вибірковій групі, для того, щоб розуміти, яка кількість людей вже COVID перенесла, щоб не робити вакцинацію тим, кому вона не потрібна на даний момент. Але всі ми розуміємо, що імунітет від COVID-у тримається від 3 до 6 місяців. Так само і від вакцинації, ще інформації про те, як довго буде триматися імунітет, ще немає. Пані Ольга, знаєте що, хочу запитати у вас як лікаря, скажіть, будь ласка, от вакцини, є така думка, що є певні наслідки, там, я чув, безпліддя чи ще щось. Чи буде безпечно вакцинуватися, чи є реально в цьому сенс? Так, у мене тут невеличкі, якщо ви мене бачите, відбувається. Чудово бачимо. Так, ми вас бачимо, нічого, у нас робоча обстановка, нічого страшного, ми вас слухаємо. Нормально мене видно? Да, чудово. Так, все добре. Так, дивіться, щодо загальної вакцинації. Що таке взагалі вакцинація, що потрібно розуміти про неї? Це штучне інфікування організму збудником в мінімальній концентрації. І в деяких випадках я взагалі кажу про вакцини. Тому вакцинація – це лише спосіб, скажімо так, натренувати організм, напрацьовувати антитіла. Чи можуть бути наслідки, чи можуть бути алергії? Так, можуть бути на вакцину. І це нормальне явище – на будь-яку навіть ін'єкцію, навіть на укус бджоли бувають алергічні прояви. Тому і на вакцинацію також вони можуть бути. Чи можуть бути ще якісь інші наслідки щодо, наприклад, тимчасового зменшення імунітету? Так, можуть бути. Саме тому будуть групи, яким вакцинація буде протипоказана. І чітко потрібно розуміти, кому можна вакцинуватися, кому не можна вакцинуватися. Але так чи інакше вакцинуватися важливо, бо вакцинація – це не тільки про ваше персональне здоров'я чи здоров'я того, хто вакцинувався. Це про здоров'я тих, хто не зможе вакцинуватися. Яке відношення мають, власне, ті, які вакцинувалися, до тих, які не зможуть вакцинуватися? Тим, що ті, які вакцинувалися, плюс ті, які перехворіли, вони створюють колективний національний імунітет. Що таке колективний імунітет? Коли ризик передачі хвороби, коли ризик розповсюдження хвороби значно менший в суспільстві. І ті люди, яким не можна вакцинуватися, це хворі на онкологію, про яких ви щойно говорили, із ситуацією я абсолютно погоджуюсь. На сьогоднішній день єдина країна,
в Європі і навіть на пострадянському просторі, яка не підтримує своїх онкохворих, це Україна. Єдина країна, яка не прийняла закон про загальнообов'язкове державне медичне страхування, яке, автором якого я є, який ми розробили, який дозволив би кардинально взагалі змінити ситуацію в Україні з охороною здоров'я, також не прийнятий. Так от, для тих, хто на сьогоднішній день не зможе вакцинуватися, для груп ризику, для старших людей, зовсім старших людей, з тих, які мають супутні хвороби, тих, які мають онкологію, колективний імунітет тих, які зможуть вакцинуватися, він є дуже важливим. Якщо говорити про те, що ми... Ой, пані Олю, що трапилось? Так. Все добре? Пані Олю, ви з нами? Так, у мене просто це... спеціальна штучка, яка тримає телефон. Ага, ну всі ми знаємо, так буває з технікою. І відмовляється тримати телефон. Ми вас не будемо затримувати вже сильно. Наостанок я просто хочу запитати, на вашу думку, Україна зможе дійсно подолати коронавірус? Ми впораємося з цією хворобою? Та найголовніше питання – коли? Коли можна прогнозувати повне оздоровлення України від корони? Головне чітко розуміти, що як тільки ми перехворіємо на корону, зміниться її модифікація. Я оптиміст. З'являться нові штами віруса. Тому розслаблятися не варто. Ми будемо продовжувати мити руки. Будемо менше носити маски певний час. Але будемо очікувати нових збудників. І для цього потрібно готувати систему охорони здоров'я. Не закривати лікарні. Не звільняти лікарів, не залишати їх без роботи, не робити медичне страхування для здоров'я медичних працівників, не робити їх жебраками, а створювати таку систему охорони здоров'я, яка підніметь Україну на європейський рівень. Бути в Європі – це не означає тільки мати безвіз. Бути в Європі – це означає мати соціальну систему медичного страхування, соціальну, яка буде доступна тим людям, які сьогодні не мають грошей за неї заплатити. А для цього в усіх країнах, які мають соціальну відповідальність, вводиться загально обов'язкове, не добровільне, а обов'язкове медичне страхування. І я дуже сподіваюся, що той податок, який ми сьогодні платимо на армію, після завершення війни, буде спрямований на систему охорони здоров'я. І тоді взагалі ніяких додаткових податків, про які тут ходять ті, хто виступають проти, а виступають проти обов'язкового медичного страхування, власне, ті, які зацікавлені в зароблянні грошей на добровільному медичному страхуванні. Так от, якщо цей податок буде спрямований на підтримку системи охорони здоров'я, на обов'язкову. Так, ми зрозуміли, підтримка і розвиток Міністерства охорони здоров'я, розвивати медицину в Україні – це дуже важливо, але я сподіваюся, що те, що ми вже трошечки долаємо потрошку ковід, так, це вже буде плюс до нашого імунітету, і ми вже будемо, взагалі, українська нація буде міцніша і в плані здоров'я, і в моральному плані, і в духовному. Я казав, славетний український поет, борітеся та поборемо. Носіть маски, мийте руки, бережіть себе. Думайте про хороше, дивіться «Правда» тут кожного дня о 9-й годині. Ми йдемо далі. Сподобалось? Підписуйтесь на наш YouTube-канал і буде більше. Не забуваємо про дзвіночки. Музика.